Новый год – это время чудес и перемен. И, естественно, всем нам хочется выглядеть по-новому, примерить на себя разные образы. А тем более, если речь идет о вечеринках. Ведь тематические вечеринки на пике популярности. Сегодня программа «Перевоплощение» целиком и полностью оправдывает свое название. Мы решили начать с себя и немного поэкспериментировать. Итак, собираемся на вечеринку. Я, Наталка та Ірина йдемо на різні вечірки. Вони кардинально відрізняються одна від одної як стилем одягу, так і макіяжем та зачіскою. Тому у Тіани та Наталі сьогодні політ для фантазії та творчості. Іра збирається на ретро-вечірінку, тому ми будемо робити холодну волну. Така зачіска в першу чергу допоможе асоціювати образ Ірини з ретро-стилем, зробить його більш яскравим. Характерный признак стиля ретро – это волна, поэтому с помощью плойки я сейчас формирую локоны. Часу обмаль, а роботи ще чимало. Поки Наталя займається зачіскою Ірини, Тіана перетворює мій романтичний образ на рокерський. Новогодние вечеринки – это хороший повод использовать весь арсенал косметики, который вы не применяете в повседневном макияже. Для мого мейкапу Тіана точно застосувала чи не весь арсенал косметики. Далі естафету перехоплює Наталя і робить мені зачіску, після якої рокери точно приймуть мене як свою. Наташа йде на рок-паті, тому образ має бути яркий, дерзкий, неожиданий. І чулка нам в цьому образі не потрібна. Для вишуканого образу Ірини необхідний відповідний макіяж. Головний акцент Тіана зробить на губах, тому вони без сумніву будуть червоного кольору. Тепер Ірині залишається довершити свій образ одягом та аксесуарами, а Тіана виступить в ролі перукаря для Наталі. Образ нашої чарівної майстрині найекзотичніший, адже вона збирається на вечірку в японському стилі. Прическа буде в японському стилі, яка буде состояти з двох хвостів, з яких ми впоследствии зробимо два великих об'ємних елемента. Для того, щоб достичь більшого об'єму, я використовую утюжок гофре. Загальні правила японського макіяжу – світла шкіра, мініатюрні губи та великі очі. Тіана дотримується традицій. Ми з дівчатами майже готові. Залишається ще кілька штрихів, але дуже важливих – аксесуари. Вони удосконалять наші образи. А ось тепер усе. Мені залишається відірватися по-рокерськи на своїй тусовці, а Ірині та Наталі отримувати компліменти на вечірці щодо своїх елегантних та продуманих стилів. А що ще нам потрібно для гарного настрою, як не ловити на собі захоплені погляди чоловіків? Який би образ ви не збрали, саме головне – яке, праздничне настроєння, яке ви принесете з собою на вечірінку. Будьте счастливы в новом году и не уставайте экспериментировать!